У новий рік з бюджетом Кіровоградська обласна рада ухвалила головний фінансовий документ області на 2016 рік. Його обсяг складе понад 3,5 мільярди гривень. Документ є технічним і забезпечуватиме фінансування лише основних видатків. Правки до нього вноситимуть вже у січні. Також депутати ухвалили новий регламент та запровадили систему електронних петицій. Докладніше про рішення сесії розкаже Микола Момига. Засідання розпочалося з оголошення про створення нових фракцій. Свої об'єднання утворили партії «Свобода», «Наш край», «Самопоміч», «Батьківщина», «Блок Петра Порошенка». З урахуванням утворених на минулій сесії обласної ради депутатських фракцій «Опозиційний блок» та «УКРОП» на даний час в обласній раді діє 8 депутатських фракцій. Засідання продовжили ухваленням нового регламенту. Згідно з ним, робота облради має стати публічнішою. Онлайн-трансляції будуть відбуватися не лише з сесійної зали, а й під час засідань постійних комісій. Новим регламентом запровадили й систему електронних петицій. Реєструвати власні пропозиції щодо вирішення проблем території можна буде на сайті облради. Щоб петицію розглянули депутати, вона має набрати не менше 10 тисяч голосів. Ми ввели цю норму для того, щоб громадяни, якщо є проблеми, які стосуються обласної повноваження обласної ради, вони мали можливість, проголосувавши за петицію, і таким чином поставити те питання, яке турбує громаду. Потім депутати перейшли до розгляду бюджетних питань. Спершу внесли зміни у кошторис 2015 року і проголосували за бюджет на наступний рік. Його обсяг – 3 мільярди 670 мільйонів гривень. Документ не остаточний і буде переглядатися. Наші фахівці сформували технічний бюджет, в основу якого покладені найголовніші базові видатки, які стосуються соціально-комунальної сфери. Це, зокрема, асигнування виплат заробітних плат, енергоносіїв, медикаментозного забезпечення, тобто закрити ті статті видатків, які чекати не можуть. Зміни та доповнення до бюджету мають ухвалити на протязі 2 тижнів. Врахують положення нового податкового кодексу та держбюджету, ухвалених Верховною Радою напередодні. Після того, як буде опублікований закон про державний бюджет на 2016 рік, на протязі 2 неділь ми будемо мати змогу сформувати свої місцеві бюджети вже на новій основі, зрозумілі для нас основі. Обрали на сесії нового редактора газети «Народне слово». За підсумками голосування, Валентину Бажан на цій посаді замінить Оксана Рибченкова. За її кандидатуру проголосували 38 депутатів. Я глибоко переконана, що «Народне слово» звучати, як і раніше, повинне, але воно повинне зазвучати по-новому. «Народне слово» повинне повернути собі статус бренду, а також повернути собі впливовість та актуальність. Наприкінці засідання депутат Руслан Степура вніс пропозицію направити до Верховної Ради звернення з вимогою відправити у відставку уряд Арсенія Яценюка. Проте ініціативу колеги не підтримали. Микола Момига, Анатолій Басистий, «День за днем».